Усім привіт, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути дуже стильну куртку для дівчинки від бренду Andriana Fashion Collection. Вона виготовлена з поліестеру. Зверху є імітація кишень, знизу є дві накладні кишені, які відстібаються за допомогою кнопки. Куртка відстібається спереду за допомогою кнопок. Всередині повністю з текстильною підкладкою. Така куртка є дуже стильною та модною і може дуже гарно підійти для вашої красуні. Якщо вона вам сподобалась, ви можете замовити її в нашому інтернет-магазині evamami.com.ua. Там ви знайдете таблицю ранніх замірів і зможете підібрати правильний розмір. Усім дякую за увагу, приємного дня!